В її одязі фотографуються блогери та артисти. До прикладу, співачка Злата Огнєвіч. Створювати сумки, берети, спідниці та сукні Анастасія Греса почала рік тому. Взагалі в школі, там десь в початкових класах, коли діти щось там малювали, мої однокласники, вони мені давали малюнки, типу, Настя, ой, виправи, зроби з них щось типу краще. Я така, ну окей, і мені це було дуже цікаво. Вона навчалась дизайну у Тернополі і Львові та закінчила курси крою і шиття. Дівчина працює у напрямку апсайклінг. Апсайклінг – це мистецька вторинна переробка речей, того, що треба берегти природу. От, і так вже світ дуже сильно забруднений. Спочатку, каже, перешивала свої старі речі або одяг із секонд-хенду. Першою, кого вони зацікавили, була подруга, розповідає дизайнерка. Це пов'язано з екологією, але більше мені подобається те, що ці речі, вони йдуть в одному екземплярі. Тобто я можу повторювати речі, але вони вже будуть трошки більше відрізнятися. От, одна від одної. Я створюю речі для людей, які люблять виділятися. Створюючи одяг, Анастасія поєднує різні тканини. Найбільше, каже, їй подобається джинс. Я можу бачити тканини і зразу собі щось придумую, типу в голові воно якось там спонтанно виходить. Цю спідницю дівчина перешила зі старих джинсів та сорочки. Правда, з ними було трохи важко через те, що якщо з цими було легше, наприклад, знайти денім, тому що тут тільки має бути така хороша типу частина, а тут вже має бути в хорошому стані от це все повністю, і це було дуже важко. Сумки та берети, які шиє Анастасія, теж зі шматків тканин чи старих речей. Каже, головні убори любить з дитинства. Я пошила свій перший беретик з джинсу. Я закинула в інстаграм фотографію беретику, і мій друг мені відписує і каже, о, Настя, класно, ти мене асоціюєшся з беретками, тому що в мене там було вдома декілька різних. Наприклад, цей берет, він є з спідниці. А це капелюх із джинсів. Його разом з кравчиною дівчина шила 6 годин. Я хотіла на літо якийсь літній головний убір пошити капелюх. От. Але насправді уявляла, що це буде значно легше. У майбутньому Анастасія Греса мріє за допомогою своєї справи допомагати вирішувати екологічні проблеми. В майбутньому, коли мені дадуть кошти, можливо, ну неможливо, типу, точно хотіла створити якийсь завод по переробці типу речей і типу мусу сміття, і щоб це було вигідно типу людям. Люди за це отримували кошти. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.